Старовинний одяг, посуд, монети, а ще різноманітні коштовні прикраси та елементи зброї. Ці всі експонати знайдені під час розкопок у старовинній церкві Ужгородського замку. 210 квадратних метрів внутрішньої площі церкви ми розкопали, і ці дані нам вже на даний момент чітко засвідчують. Церква тут сакральна споруда в 13 столітті існувала. Але на даний момент я вам жодних мурів не покажу з 13 століття. Це от наша задача наступних експедицій – знайти залишки тих мурів. Але артефакти, які ви тут можете побачити, вони датуються і 13 століттям. Ми знайшли матеріал, який засвідчує, що тут на території замкової гри існували і городище. Зараз я можу виділити декілька будівельних горизонтів, можу вам показати, як розбудовувалася церква. Розкопки розпочали археологи ще у 2018 році. З цього часу експозиція «Артефакти середньовічної церкви Ужгородського замку» постійно поповнюється. Оновили її і до дня народження Закарпатського краєзнавчого музею імені Теодора Легоцького. Це справді оригінальні експонати, які датуються певними століттями. Вони всі знайдені в розкопах на території церкви і зараз вони представлені тут на експозиції цій новій. Тут стали найцікавіші експонати, понад 600 унікальних знахідок, ви бачите, але передано вже набагато більше, це понад 1000 предметів. Цього року музей святкує свою 79-ту річницю з нагоди створення. За роки свого існування музей постійно розширюється, відкриваються нові експозиції, з'являються нові унікальні експонати. Працівники постійно займаються науковою роботою. Фонд музею нині нараховує близько 200 тисяч різноманітних експонатів. Ми створюємо нові експозиції до кожного святкування Дня міжнародного музею, до кожної якоїсь річниці відомого Закарпаття. Це і тематичні виставки, це і експозиції ми оновлюємо. Також збільшилася кількість відвідувачів, це понад 200 тисяч у нас уже цього року пройшло через наш музей. У нас є гарні здобутки в педагогічній діяльності. Пані Руслана у музеї працює вже більше 20 років, розповідає про будні музейного працівника. Ти постійно щось читаєш, щось знаходиш, намагаєшся реалізувати свої ідеї, працюєш з відвідувачами, з людьми, щось розповідаєш їм і, звісно, вчишся від них. І, звісно, ми працюємо з експонатами, ми перші бачимо оригінальні речі. А ще музей постійно йде в ногу з часом. От, до прикладу, експозиція музичних народних інструментів. Тепер тут їх можна не тільки побачити, а й почути, відсканувавши QR-код, розміщений біля інструмента. З нагоди дня народження в музеї організували цікаві лекції, зокрема про Теодора Легоцького. Відкрили цікаві експозиції. Відвідувачі розповідають, свято видалося цікаве та пізнавальне. Ці складні часи культура, історія і пам'ять є дуже такою, як, скажімо так, терапевтичною складовою для людей, тому що вони сюди приходять, як кажуть, заряджаються позитивною енергією, вони... Ну, я, наприклад, якщо сюди приходжу, я відпочиваю і кайфую. Працівники краєзнавчого музею розповідають, і надалі готують для своїх відвідувачів все нові та цікаві експозиції, заходи та святкування, аби і надалі жителі могли цікаво пізнавати історію краю.